Всім привіт! Другий сезон проекту «Музичний експерт». Поїхали! Нові правила, нові автомобілі. Yes. «Музичний експерт». Ми прокатаємося! Друзі, всім привіт! В ефірі телеканал «ІнТБ» і проект «Музичний експерт». Ми, як завжди, на локації салонів «Джерман Авто», «Терко Автоград» та салону «Шкода». І недаремно зараз позаду мене стоїть цей шикарний автомобіль «Шкода Кодіак», який просто безшумно звучить, навіть не чути цього мотору. Тому зараз пропоную декілька секунд, споглядаємо огляд цього автомобіля і знайомимось з нашим героєм. Поїхали! Сьогодні до мене в гості прийшов енергійний, позитивний чоловік, який сам родом з сонячного Закарпаття, тому я думаю, трішки сьогодні поспілкуємось, як живуть люди там. Мій хороший знайомий друг, який, до речі, дуже гарно розбирається у музиці, тому я думаю, сьогодні без проблем отримує звання музичного експерта телеканалу «ІнТБ». Знайомтесь, Стас Шпілер! Привіт, Стас! Привіт, всім привіт! Сьогодні такий момент, що я навіть не переживаю. Я впевнений на 200%, що сьогодні ти станеш музичним експертом. Це ти не переживаєш, а я, наприклад, переживаю, тому що всяке може бути. Раптом в тебе будуть якісь такі заковиристі підбірки. Можливо, це буде перша програма, коли наш герой буде виконувати моє завдання, тому що всі попередні випуски цього ніхто не робив, тому що вигравали. Все буває вперше. Дивлюсь на те, що погода сонячна, але трішки холодно, пропоную сідати в автомобіль і вирушати. Без проблем, поїхали. Бажаю успіху. Давай. Ну що, друзі, зараз перевіримо, наскільки Стас розуміється в музиці, тому сідаємо, поїхали. Знайомтесь, Стас Шпілер, представник сонячного Закарпаття, який у 2011 році переїхав жити у Тернопіль. Зараз приватний підприємець продає найкращі пельмені в Україні. Меломан і затятий поціновувач якісного клубного саунду, якого, як він каже, у Тернополі вже майже немає. На жаль, ну що ж, Стас, перевіримо, наскільки ти знаєш музику. Стас, дуже радий, що ти потрапив в мою програму. Це так, ну, глядачам розповімо, було трішки випадково, можливо, так, бо ми їздили нещодавно разом відпочивати, і в один момент я люблю включати своїм друзям просто пісні, а вони їх відгадують, ну, як в програмі. І, ну, дивлячись на те, що Стас розуміється так в музиці, то я думаю, треба було його взяти вже давно. І ось він тут. Ну, перш за все, потрібно сказати, що я прихильник електронної музики, тобто прихильник клубного саунду. Але в житті трапляється так, що слухаю я різнобічну, різнопланову музику, адже постійно в дорозі. В дорозі чомусь... В дорозі яку музику слухаєш? Ну, от, власне, якраз хотів з цього почати, що в дорозі мені не заходить виключно електронна музика, адже воно якось мені тисне на мізки. А що слухаєш? Ой, слухаю навіть треки з 2000 року, Скутер, DJ Alligator, Доктор Албан, Hathaway, з рока. Якщо стосується рок, то це тільки індастріал рок, тобто рок, в якому є трішечки електронні елементи. Це, наприклад, Rammstein, Depeche Mode, Queen, але це тільки деякі треки. Тобто це не означає, що я можу загрузити папку Rammstein і все відслуховувати. А яка музика, до речі, допомагає тобі от в дорозі, коли хочеться спати? Якийсь один трек або гурт, який... Ну, це не можна сказати гурт або трек, це має бути просто така музика, яку я хочу або підспівувати, або підтанцьовувати. Ага. Тобто я просто клац-клац, щолкаю, допоки не дійду до такої, яку я можу або наспівати, або пригадати. Здебільшого дуже круто на мене впливає це, якщо трек з чимось пов'язаний. Тобто, з якимись спогадами, або з глибокого дитинства, або це пов'язано з якимись близькими людьми, там, тато, мама
і так далі. Uh-huh. Відповідно, я настільки відтворюю в думках, в уяві те, що було пов'язано з цим треком, що я забуваю про сон і взагалі може пройти там час дуже швидко. Ну, один трек назви якийсь такий, який пов'язаний з якоюсь історією або... Один трек, ну найбільше і дуже такий важкий, навіть я би сказав, адже він пов'язаний з моїм батьком. Це uh-huh. гурт Gypsy King. Називається трек «Скуча Мей». Я, правда, не знаю, що в перекладі означає, але він для мене дуже значущий. Часом буває навіть таке, що коли в мене хороший настрій, але я на нього попадаю, я просто перегорну, тому що ага. може нахлинути і може навіть і сльоза піти. Ну, це гарний-гарний гурт, я пам'ятаю. До речі, напишіть, друзі, в коментарях, хто пам'ятає цей гурт. Добре, декілька слів про Закарпаття. Ти сам родом з Закарпаття. Так, так. Як ти вирішив взагалі опинитися в Тернополі? Пояснюю, дуже просто. Тут проживає рідна сестра мого тата. Угу. Відповідно, тоді, коли прийшов час обирати якусь майбутню професію в 11 класі чи там в 10, я не знав, що я хочу, ким я хочу стати. Мама піджартовувала, що я маю стати артистом, ще там з чимось, тому що ні з чим з іншим я їй не асоціювався. Але було прийнято рішення з моїм двоюрідним братом, що незалежно з ким ти хочеш стати, потрібно мати якусь освіту, якусь бумажку, як колись говорили. Відповідно, був обраний Тернопіль через те, що тут проживала тьотя. Відповідно, я хотів поміняти місце проживання. Не так, щоб я не планував тут залишитись, просто хотів вчитися в Тернополі. Відповідно, прийшов там на день відкритих дверей в Тернопільський національний економічний університет, НЕУ, ТАН, хто як його пам'ятає. Потім подав документи, відповідно, вступив до вузу, відівчився 4 роки, потім магістратура 5 рік, і відповідно було прийнято вольове рішення залишитися тут. Адже з Закарпаття я маленьке селище міського типу Чинадіїво, що поблизу Мукачева, 5 кілометрів. Тобто Мукачево моє також рідне місто. Адже... А спілкувались ви там українською чи? В Закарпатті? Так. О, ні, це діалект, який складається з 6 мов. Домінуюче це українська близько 60%, так. Наступні російська йде десь 15-20 слів. Відповідно, на цей діалект вплинули також географічне розположення Закарпатської області, а саме там і угорські, і румунські слова, і чеські, і словацькі, і навіть деякі польські. Це все змішане? Це все змішане, так. Наприклад, моя бабця вільно спілкувалася угорською мовою. Дідусь так само. Я, крім декількох матюків, нічого не знаю. Зараз я навіть жалкую, тому що мені здається, що це зараз би мені пригодилось. Просто спілкуватись на угорській мові і так далі. Але тоді, в дитинстві, коли можна це було якось опанувати цей навик, я пропустив це чомусь і не вважав, що це потрібно. А скільки, до речі, знаєш мову? Ну, українська, зазвичай, це нормально. Це добре, але, якщо чесно, коли мене питають, яка твоя рідна мова, то я кажу, що українська моя державна. А рідна, я кажу, закарпатська, тому що вважається, що рідною мовою є та, яку дитина слухає з колисковою. А мама мені колискові співала на закарпатському діалекті. Тому... А як сказати, я сьогодні обов'язково стану музичним експертом, але... Типу, по-закарпатськи, там, не знаю. Ну, це ти зробив те, чого я завжди не любив. Тому що всі, коли чують, що я з Закарпаття, о, скажи щось, давай заряди щось. Ну, давай я так спробую. Нись я точно буду музикальним експертом. Нись я точно буду музикальним експертом. Якось ага. так, так. Круто. Але я тобі скажу, коли я вже приїжджаю в Закарпаття, то мої друзі кажуть, що в мене вже певний акцент. Тобто, все, ти вже не наш, там, ти вже тернопільський, ага. вже. І я сам по собі бачу, що мені треба трошечки більше часу, щоб згадати там той чи інше слово. Тобто, коли я в середовищі своїх друзів в Закарпатті, то мені часом важко підібрати те слово, яке я колись зазвичай вживав там нормально. Тобто, добре. Є вже з цим проблеми. Ми ще поспілкуємося зараз і про Закарпаття. І про твою роботу. Нагадаю деякі правила, можливо, хтось дивиться нас вперше, можливо, ти не знаєш до кінця. Мені обов'язково треба правила. У нас буде 3 етапи. Перший етап – це буде питання, яке стосується музики, буде 4 варіанти відповіді, один з них правильний. Другий етап – це у нас буде 3 пісні ретро, які потрібно буде вгадати. У нас є функція, можна назвати або виконавця, або назву пісні. Якщо я вгадую виконавця, цього вже достатньо? Так, це ми зараховуємо 10 балів. І а третій... якщо і виконавця, і пісеньку, який додатковий бонус від ведучого? Я завезу тебе додому. Окей, погоджуюсь. І третій етап – це у нас 3 пісні українських виконавців. За всі ці вгадані пісні і питання даємо 10 балів. В тебе є право тільки на одну похибку.
Тобто ти можеш не відгадати тільки одну пісню або одне питання, і в нас тоді буде суперфінал, де в нас буде пісня з топ-чартів одна, за яку ти можеш нас догнати своїх 10 балів. Якщо ти не виграєш сьогодні, ти виконуєш завдання. На це чекають майже всі глядачі, бо поки що в попередніх всіх випусках люди ставали музичними експертами. І я тобі цього бажаю, але якщо раптом щось так станеться... Будемо виконувати твої бажання. Отож, перший етап і питання, яке стосується музики. Я так вчора сидів, вибирав, гадав, думаю, з чим пов'язати. І питання звучить так. Яка з україномовних пісень має найбільше переглядів на Ютуб? Варіант номер один – це «Время і стекло» пісня «Дим». Варіант номер два – це Олег Винник і всім відома пісня «Вовчиця». Варіант номер три – це «Хардкіс» і пісня «Прірва». І варіант номер чотири – це «Казка», пісня називається «Плакала». З цього всього найбільше мені подобається «Хардкіс», але я вагаюсь між двома. Це «Казка плакала» так. І Олег Винник. Добре, давай будемо включати логіку. Тобто ти відкидаєш вже два варіанти, я так зрозумію. «Хардкіс» відкидаю і відкидаю «Время і стекло». Тобто це або «Винник», або «Плакала». 60%, що це «Плакала», тому що вони фурор призвели, там тільки вони навіть не очікували. Я дивився інтерв'ю солістки гурту, не пам'ятаю, як її, правда, звати, і вона казала, що вони не очікували такого результату від цього трека, вони навіть не покладали на нього надії стільки. Але просто враховуючи шалену популярність цього Винника, Олешки, то в мене якийсь є сумнів. І зараз в мене вже не 60-40, а 50-50 рівносильно. Але все-таки я покладусь на чуття, це не притаманно чоловікам, а жінкам, але деколи я його слухаюсь. Хай буде «Плакала». І так, твій варіант – «Казка» і пісня «Плакала». «Плакала», так. Тру-ту-ту-ту-ту-ту! І так, шановні глядачі і Стас, правильна відповідь. Трек, який набрав, друзі, на хвилиночку, 279 мільйонів переглядів на даний момент і набирає найбільшу кількість по переглядах в Ютубі, це є пісня... Бля, вовчиця, не кажи. Це є пісня, друзі, «Поплакала» і знов фіалка розцвіла. Так, це «Казка» і пісня «Поплакала». 279 мільйонів переглядів. Я, до речі, коли ти почав... Я тебе вітаю, до речі. Дякую. Коли ти почав говорити, я згадав, що десь я ще бачив, що вона навіть зайшла якимось там в Америці, тобто їм мотив підійшов. Тобто з іноземних країн її прослуховували, їм щось сподобалось. Тобто навіть не знаючи слів, люди награвали. Сама мелодія. Да, мелодія зайшла людям. Ось. І тому думаю, ні, все-таки вовчицю точно на теренах європейського суспільства. 279 мільйонів переглядів. Ну, бач. І, до речі, на другому місці ти ставив Олега Винника. Але не Винник. На другому місці «Хардкіс», «Прірва», який має 54 мільйона переглядів. Ну, бач, я щось думав, що... А всім фанатам Олежика, можливо, просто старші люди не дуже сидять в Ютубі. Так, я теж це думав, що, блін, певно, вони не переглядають. 23 Винника. Мільйона пісня «Вовчиця». Ну, дуже немало. Я рахую, що це немало. Ну, я думаю, там внуки бабцям включають Ютуб і набирають перегляди. Ось так. Ну, ми вітаємо гурт «Казка» і вітаємо Стас, 10 балів. Ну, не важко було. Ну, як тобі сказати, є переживання і не хотілося саме на першому провтикати, як то кажуть. Але все-таки добре, що якісь є логічні здібності і якесь чуття, не знаю. Адже, я відверто скажу, поп-музика – це не моя абсолютно. Воно десь чується, адже радіо, телебачення, заклади якісь. Є фактор такий, от як в мене, я в першому сезоні в останній програмі приймав сам участь. І от грає музика. Знаю, але не можу згадати, хто це. Таке було на, як то кажуть, препаті. Ну, не препаті, коли ми відпочивали. В мене було таке декілька разів, коли я думаю, ну я ж точно знаю, я точно її чув. І я розумію, що це відомий гурт, тобто і телебачення, і радіо, можливо, навіть нагороди. Але просто от випадає оцей кусочок, і ти, якщо ти пам'ятаєш, я не міг здогадатись гурт Depeche Mode.
Він є одним з рокових, з небагатьох, яких я можу слухати. Там декілька треків, вони мені імпонують. Тобто його слухав мій тато. Тато був меломаном. І от саме в той момент я не міг згадати, що це Депеш Мод. Ну, сьогодні його не буде. Ну, це й добре. Скажи, будь ласка, на Закарпатті чим люди займаються? Чим вони, як там взагалі живуть люди? Я знаю, що там є багато дуже багатих людей. Пояснюю. Закарпаття, якщо брати, наприклад, рівень життя між Тернополем, ну, порівнюючи і Закарпаття, в Закарпатті набагато вищий рівень. По-перше, з рахунок того, що є багато кордонів. Якщо є багато кордонів, розумієш, що люди постійно йдуть за кордон, і зрозуміло, що не просто працювати по найму, але займаються бізнесом. Закарпатський бізнес і так далі. Звісно, у нас звучить круто. Звучить, да, закарпатський бізнес. Ну і туристичний бізнес також у нас, ну, розвинений, але я не сказав, що він настільки розвинений, наприклад, як в Івано-Франківській області, де є Буковель, де є різні гірські такі комплекси, лижні і так далі. Слава Богу, по чуть-чуть воно набирає оберти, але не на такому рівні, щоб вже можна сказати, що от за рахунок туризму закарпатські люди нормально себе почувають. Ні, здебільшого це, ну, кордони, якийсь приватний бізнес і так далі. Дуже багато є етнічного населення, саме румуни, угорці. Угорці, до речі, на першому місці. Відповідно, за рахунок того, що вони мають коріння, вони знають мову, вони мають бізнеси за кордоном, вони поєднують. Тобто проживають вони в Закарпатті, бізнес мають за кордоном. І дуже багато людей цим, ну, вміло користуються. Чому би ні? Я знаю українську мову, поїхав туди. Є якісь певні домовленості, але єдине, от хочу розвіяти цей міф, коли завжди на телебаченні говорять, що от там сепаратизм, якщо й буде, то буде в Закарпатті, люди хочуть там з Європою там об'єднатися. Ні. Я жодного не знаю своїх знайомих етнічних людей, чи це румун, чи це угорець, який би сказав, я би хотів там, наприклад, жити, чи там, щоб Закарпаття приєдналося. Ні. Угу. Кожен хоче заробляти гроші в Європі, але тратити їх в Закарпатті і проживати в Закарпатті. Всі цього хочуть. Це розумно. Що, це розумно, але от бачиш, як трактується в нас на телебаченні на Україні, що от ні, там от вони можуть це. Ні, це такого немає. Хто, до речі, самий агресивний, от румуни, там венгри? Ну, не, я не скажу, що агресивні, але от такі люди трошечки специфічні, з якими навіть були в молоді роки конфлікти. Ми займалися футболом, я займався футболом, виступав за юнацьку збірну Закарпатської області в основному складі. Ну, але це було юні, далекі молоді роки, 9-10 клас. От. І були такі, коли ми там грали там, на район Мукачівський, відповідно в Мукачівському районі є декілька сіл, які саме етнічні села. Тобто виключно угорська мова, їм легше зрозуміти було російську. Тобто по-російськи вони знали декілька слів, закарпатського діалекту практично не сприймали, української мови як такої чистої абсолютно. Школи є, але там вони собі повз вуха пропускають. Взагалі закарпатці, вони рахують себе Україною чи вже? Це також інше питання. Наприклад, мої родичі, здебільшого моїх родичів, він не віднесе себе до українця. Він скаже, що він русин. Є така, ну я не скажу, що це нація, це русин. Таке... Русин. Русини. Це така лінія, якщо дивитися на карту, вона простягається з Закарпаття, по кусочок Венгрії, Словакії, от такий полосочка. Енді Ворхол, до речі, якщо ти знаєш, хто це такий, як то, засновник поп-арту, він рахував себе русином. Він переселенець з невеличкого словацького села і, ну, свої роки і досягнення, і славу здобув в Америці. Він говорив, що він русин. А ти? По паспорту національність українець. Мені болить Україна, я переживаю за Україну. Ну, скоріше все, українець. Ось так. І на такій, друзі, патріотичній ноті ми будемо продовжувати. Зараз у нас буде другий етап ретро-пісні. Як в тебе? Слухаєш ретро? Ну, я вже і сам ретро, та я вже не з тих молодих. А вже не такий і вже, ретро дуже. Можливо, комусь здасться, що якийсь молоденький хлопчик, там, 1.74 м, мені вже вон скоро за тиждень 32. Тому я, як то кажуть, виріс з ретро, якщо це будуть пісеньки якогось 90-го року, то так воно буде. Якщо ти будеш зараз мені якогось Френка Сінатру 70-х років, там, чи ще щось, то з цим можуть бути проблеми. І так, перший трек. Старенький, але я так намагався підбирати пісні, які, ну, не більш рокові, а більш такі
були клубні, можна так назвати їх в той момент. Ну, я би хотів сказати, це мій коньок, але я боюсь бути голослівним, тому давай починай. Отож, друзі, перша пісня, слухаємо і відгадуємо. Мені подобається вже реакція Стас. Не знаю, чи він знає, що це за трек, чи просто буде дуже важко зараз. Чую, я буду... Ну, трек знайомий? Поки що ні. Буває таке, що я вгадую з двох-трьох нот. Наразі я взагалі не розумію, що це. Я більш ніж впевнений, що ти чув цей трек. Поки що перша бочка, бас – ноль. Взагалі. Угу. Взагалі. Я, якщо чесно, був найбільше впевнений за цей трек. Да. Ти був впевнений, що я не відгадаю чи вгадаю? Відгадаєш. Ну, воно мені подобається, воно щось таке. Там ще дуже був смішний кліп, там такі тваринки були. Дурденькі. Ну, давай зараз. Ну, крутий трек, але я не знаю, що це. Мені треба слова, хоча б, може, я від того буду відштовхуватись. Ну, там слів. Слів там немає. Не особо. Давай хоча б якось будемо з тобою говорити. Ну, це один з моїх улюблених твоїх гуртів. Треків того моменту. Давай, ну, я скажу так, я навіть не чув цей трек. Не чув взагалі? Не чув цей трек. По стилю воно мені нагадує один гурт, але так. Щоб я хочу так потрошечки якось вибити. Можеш перечисляти, тобто не обов'язково. Ну, не те, перечисляти, я би хотів, наприклад, підсказки в тебе добитися, але щоб це не було так, там я тобі підсказав, там намикну. Цей гурт складається з двох осіб. Ти навіть не чесно, знаєш? Чесно, ну в кліпах в них Вони не присутні завжди. Ні, ну, тоді це ще один крок, тому що я впізнаю стиль. Чуть-чуть впізнаю, можу так помилятись. Добре. Якщо я не помиляюсь, вони познайомилися в університеті, якщо цей гурт. Гурт йде з двох частин, там раз і раз. Ну, раз і раз, це з двох частин. Я думаю, що це Chemical Brothers. Ні, це не Chemical Brothers. Все, я не знаю. Воно мені нагадало тільки Chemical Brothers. Ну, по стилю нагадує. Чесно, я нічого ніколи не чув цього треку. І кліпу не бачу. Навіть приблизно не знаю, хто це. По стилістиці, я думав, що це Chemical. Будемо дзвонити комусь. Я навіть не знаю, хто це може з моїх знайомих знати це. Ну, не знаю, хтось або з діджеїв. Ну, цей трек, дійсно те, що мені також 32. Типу, і, ну, я був в школі, і цей трек на шкільних дискотеках крутився. Там такі звірятка. Звірятка? Кліп. В них особо немає дуже відомих треків. В них є два треки таких, що дійсно крутилися там. Добре, ще які їх? MTV. Добре, давай тоді хоча б той, який там був в них відомий. Це найвідоміший. Це найвідоміший, то я боюсь думати про якийсь. Можливо, він просто до мене невідомий, а можливо, то якраз другий менш відомий. Я сказав, йомер, я знаю, це крутяк. Ну, типу, ця звірюшка, яка в кліпах, вона є якби... Як то сказати? А, це вона як... Так. Це одна звірюшка. Вона часом не носила шолому з окулярами? Ні, це не Crazy Frog? Ні, це не Crazy Frog. Це ще більше ти мене загнав в тупік. Звірюшка, яка... Дивись, ми можемо пропустити цю пісню. Давай, я... Тобто порахувати, що вона не відгадана. Не відгадана, але я хочу ще до неї... буде супергра. Так, я хочу ще до неї повернутися. Ну так... Так не можна? Ні. І що з нею робити? Ми просто Ми можемо або її просто не відгадати, і буде у нас мінус 10 балів, або ми використовуємо підказки і пробуємо все-таки відгадати її. Ну, давай, я комусь зателефоную, але... Я навіть не знаю, кому зателефонувати. Давай зателефонуємо своєму братові. Але він любить, ну, клубну музику. Він діджей. А, ну, він діджей, думаю. І він продюсер. Давай попробуємо. Давайте попробуємо. Як звуть брата? Дмитро. Так, а брат діджей? Він з Тернополя, але вже декілька років проживає в Мелітополі. Угу. Ой, до речі, я був. Діма, привіт. В тебе є хвилинка. Так, да, все нормально, просто я знімаюся в програмі «Музичний експерт» телеканалу НТБ, дуже широка аудиторія, і відповідно я застряг на одному треку, якого я не знаю. У мене є можливість, як то кажуть, допомога другові, відповідно мені потрібна твоя допомога. Трек часів MTV.
Дім, дивись, я зараз включаю тобі пісню. Все, що потрібно, просто сказати або виконавця, або назву пісні. Ясно, добре. Давай. Готовий? Так. Слухаємо. Є варіанти, Діма? Ні, немає. Ну, по стилістиці я думав, що це Chemical Brothers. Такий качок. Chemical Brothers, Prodigy, Fatboy Slim, щось в тому бусі. В цьому кліпі було дві звірюшки. Мавпочка і якесь типу лисиця, не лисиця. А ну давай ще раз, слухай. Давайте ще раз. Блін! Шариш? Це щось з нашого. Ну, з нашого, але я не можу вгадати, розумієш? Яблу, це щось з нашого. І так, 5, 4, 3, 2, 1, це? Це, мусиш казати, навіть якщо помилишся, то вже все, нічого не буде. Ну, крім фет... Хто? Та ні, не то. Не то. Це містер Ойзо. Флетбіт, я сказав. Ти казав флетбіт? Флетбіт, я сказав. Ну, це капець. Я ні Ойзо не знаю, ні флетбіт. Я не знаю, де я був в той момент, коли воно... А брат казав флетбіт, так? Так, казав. Добре, ну ми тоді зарахуємо, ми просто не почули. Я думаю, Діма, потім, як ми будемо монтувати... Як будемо монтувати програму, то ми... Сказав флетбіт, але боявся помилитися. Добре, ну я вітаю тебе. Я, чесно, це... Я боявся. Я навіть покажу кліп звірюшок цих. От вони. Це просто капець. Я абсолютно не пам'ятаю. Я не знаю, ну от ні треку. Але, незважаючи на всі потуги, ми дякуємо брату, передаємо тобі привіт. Діма, потім я тобі окремо ще подякую. 20 балів, супер. Браво. Наступний трек. Ну давай, я вже боюсь, Валік. Ні, далі буде не так важко. Ну вибрав гурт, щоб ви собі, дорогі телеглядачі, вибрав Валік гурт. Два кліпа, два трека, один відомий, а другий так собі. Тобто, але як круто, ми його відгадали. Ні, ну круто то, що але ми трошечки як-то запарились, але добре, що я зметикував, що є брат ще трошечки постарше. Я просто постарше. Хочу, щоб ти максимально відчув цю атмосферу. Ну так, я відчуваю, плечі мокрі. Добре, слухаємо цей трек наступний. Ну тільки скажи, що ти не знаєш цей трек. Я не знаю, що це таке? Ти не знаєш? Ні. Добре, дивись, зараз буде момент, коли ти однозначно поймаєш, хто це співає. Ну, я буду чекати хоч ти чогось. Не, тільки не кажи, що ти не чув цієї пісні. Поки що я не впізнаю цього. У нас, можливо, цей, якісь інші смаки. Такий крутий нігер. Він співає це. This is bombastic, I'm on a bombastic. Але хто це? Це гурт чи цей афро? Ну, це він. Афро, це він. Оцей, да. Афро, він співає там разом. Лова. Mr. Bombastic, I'm on a bombastic. Пірлам. Але я не пам'ятаю, як його звати. Дивись, можна назвати назву пісні, яка вже звучить, не знаю, раз п'ятий, шостий, сьомий. А можна назвати виконавця? Ну це точно не цей трек, що містер Бомбастик. І так, варіант. Варіант. Це. Варіанти. Це відомий виконавець, ти назвав одну з його. Я назвав одну з його пісень, але я не пам'ятаю, як його звати. Тому що це здебільшого, ну, це можна назвати хіп, віднести до хіп-хопу, до репу, не знаю, R&B. Ну, це не входить в то, що я люблю. І я затрудняюсь сказати його, як цей гурт. Ну, ні, як то афродядька я згадав, але я не відгадаю, як його звати. Це однозначно. Назва пісні? Ну, хіба зараз я якось почую назву пісні? Дев'ятий раз. Зараз. Дев'ятий раз. Давай, я буду слухати ще раз. Просто ми в нас жвава дискусія, відповідно, я, в мене ступор, що я не знаю цього треку. Коли буде приспів? Він якби йде.
Я вже боюсь далі включати пісні. Да, я буду перший, хто не отримає музичного цього. Піду ні, десь. Ні, давай ми настроїмось. Завдяки твоєму брату ми відгадали один з найважчих треків, який буде. Це була дуже популярна пісня. Я не чую тут приспів, але таке враження. Тобі буде легше вгадати, хто це. Легше. Я тобі дам. Давай мені якусь підказку. Добре, підказка. Перша буква. Ш. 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 Ну це певно приспів. Але я навіть не можу вимовити. Перша буква Ш. Перша буква Ш. Ше. Ше. Шерман. Ше. Я не знаю. Чесно, я не знаю цього чувака. Ні, я не знаю. Я чув. І так, пісня називається It Wasn't Me. It Wasn't Me. І воно вже там раз 20. 25. It Wasn't Me. Татара-тара, It Wasn't Me. А Ше? Називається Шеггі. Шеггі? Ну я чув такого, але я не знав, що це от він. Він мені асоціюється тільки... Вона бамбастик, рлина бамбастик, дарлатата. Все, більше нічого. Ну окей, на жаль, мінус 10 балів, у нас вже буде супергра. Далі потрібно тільки все вгадувати, і це звучить третій трек цього туру. Крутий трек. Це був гурт, який мав всі пісні в такому стилі, який гурт писав саундтреки до фільму «Місія нездійсненна». Я знаю, що Мобі писав. Крім Мобі, ще один був. Крім Мобі, ще один гурт, який писав. Це не Chemical Brothers. Ні. Chemical Brothers писав до якогось іншого. Пам'ятаю фільм «Ханна», якщо не помиляюсь. А ще хто? Limp Bizkit, Funk MC. Ні то, я все мімо. Ой, такий гарний дримба. Твоє закарпатське пішло? Твоє закарпатське, так. Гуцульсько-закарпатське. Де ти понавибирав цих треків? У мене навіть є компакт-диск цього гурту. Компакт-диск. Може, хоч я щось ще знайоме почую. Зараз буде назва пісні, до речі. Тільки що прозвучав назва. Каліфорнія? Take California. California. Добре, я зарахую 10 Але балів. Але я хочу ще по цей, думаю, помучитись, ну, пісня це не важко, якщо ти хоч чуть-чуть відгадати. Але хто в такому стилі грає? Це якийсь брекбіт? Це брекбіт, я можу стверджувати. Назва така, типу, з пропелером пов'язана. З пропелером? Назва пропелер. Я не знаю. Propeller Heads називається. Я не знаю цього гурту. Не знаєш цього? Ні, я не знаю. Я тобі раджу послухати. Ну, дуже кльові треки. Музло круте, але я не знаю такого гурту. Сьогодні Стас просто в ударі. Встане на роботу. Це буде все... слухати Propeller Heads, Shaggy. В нього поповниться плейліст. Це то, що я казав, що можуть бути от якраз от такі, куди ти будеш попадати. Окей, я тобі зараховую 10 балів, бо ну, якби ми вгадали назву пісні. Все, можемо видихнути. Ні, в мене супергра чекає. Я вже все рівно легко не видихаю. У нас залишається ще один етап і супергра, але я впевнений, що все буде гаразд. Давай трішки релакснемо. Давай. Відійдемо від музики, бо я бачу те аж. Та бо я відверто схарився. Ну це складні пісні, але то чого ти такий складні? Чекай, Валік. Я бачу. Дивлячись на те, що... Ти просто, щоб ви розуміли, друзі, коли ми відпочивали разом сім'ями і відгадували пісні, Стас відгадував з двох нот. Тобто ще пісня не почалась, а Стас вже знав, що це за пісня і хто ну, її виконавець. Ну, так, тоді була така підбірка в тебе, зараз, я не знаю. Ні, ну, але це цікаво, це цікаво. Коли все якесь легесеньке, так не цікаво. Тут мені доводиться попітніти, напрягти мізки трошки. Добре, де працюєш зараз? Зараз я приватний підприємець, вже 3 роки. Продаю найсмачніші пельмені в Україні.
без сумніву. Я, до речі, дуже полюбляю. Може тобі... Найсмачніші. Найсмачніші. Mm-hmm. Ні, їх неможливо порівнювати, звісно, з мамусиними пельменями, які або дружина наліпила. Так. Це не тільки пельмені, це напівфабрикати. Це пельмені, вареники, тефтельки, фрикадельки, млинці з сиром, з м'ясом, сирники, тобто в широкому асортименті. Використовуємо дуже якісну сировину, особливо, що стосується м'яса. І я, можливо, якийсь стереотип поламаю, тому що є ходить думка, і зі мною завжди сперечаються, що в пельменях найважливіше м'ясо. Ні, не м'ясо. М'ясо і тісто. Адже коли ти в хороше м'ясо завернеш неякісне тісто з поганого борошна, і ти дасиш його товстим, тобто воно товсте, то тоді ти не відчуєш смак того м'яса. М'ясо не відкриється так, як воно має бути. Відповідно, ідеальним пельмень рахується тоді, коли там достатньо якісного м'яса, з цибулькою, з приправами і тонесеньке, якісне тісто. От тоді буде пельмень хороший. Ти так розповідаєш, я вже захотів їсти. Це моя робота, коли в мене йде перепалка з моїми конкурентами чи там клієнтами, які кажуть, та, всі ви одинакові, всі пельмені одинакові, тому доводиться пояснювати, чому. Це свинина? Це свинина, це яловичина свинина, буває навіть трьох видів. Тобто яловичина свинина і курятина. Три види м'яска збалансовано в один фарш. І є прихильники саме от такого тройного фаршу, тому що курячий фарш надає їм ніжності, м'якості. Я більше прихильник класичних таких мужських пельмень, де яловичина і свинина. Ти відчуваєш там м'ясило, їсиш, о, круто. А от, наприклад, дружина, жінки більше їм подобається фарш, де присутня курятина. За рахунок курятини чомусь вони такі ніжніші. Тому от, коли мене питаються, які ви порадите, то я там кажу, хто буде їсти. Якщо дружина, то бажано там сибірські або бабусині, там є курячий фарш. Якщо це для мужчини, тоді домашні або елітні. Ну і, звісно, є присутнім соціальний сегмент, там козацькі пельмені і так далі, які коштують трошечки дешевше. Тому, друзі, зараз десь тут з'являється інстаграм Стаса. Пишіть, будь ласка, йому. Я знаю, що є багато людей таких. Я сам так жив роки три, певно, коли сам був на квартирі. І мені було просто, лінь готувати. Я купляв пельмені, я жив на тих пельменях, поки мене не зловив шлунок. Тому що, самі розумієте, харчуватися одними пельменями 3 роки – це теж не варіант. Тому пишіть Стасу, замовляйте пельмені, замовляйте вареники і млинці. І не будьте голодними. Залишається третій етап. До речі, ми коли з Стасом тільки зустрілися сьогодні зранку, я йому сказав, що буде трек, на який я вчора натрапив. Дуже старенький український гурт. Менше слів, давайте будемо просто... Я вже боюсь. Давайте будемо просто відгадувати. Готовий? Так. Да. Слухаємо. Поки що ні. Це фантастика якась. Ти зараз зрозумієш. Швидко кажіть нам, що ми за люди. Мріємо про те, чого вже не буде. Згадуємо те, чого не було. В чому завгодно, бачимо зло. Старий український. Я хотів сказати танок на Майдані Конго, але це не мене. Щось подібне. Час минає. Це часи території А, коли було дуже... Це вірно, це вірно. Дуже... Я, до речі, цей трек знайшов в підбірці Анжеліки Рудницької. Це ті часи, коли Грін Грей був. Так, так, так. Танок на Майдані Конго, і, можливо, в тому стилі ще хтось. Але от хто? Наразі я не можу згадати, хто. Ти назвав вже назву пісні, до речі. Ти... Час минає. Так. Я розумію, але знову ж таки... Час минає, а гурт про взуття. Вхід у зміну в взутті. Yeah! Але це просто фантастика. Де ти понабирав таке? Це просто. Я так був здивований, що в iTunes є цей трек. Там взагалі весь альбом. Це дуже олдскул. Їх дійсно було мало. Тобто там, крім Грін Грея і от ВУЗВ, як їх ще називали, дійсно мало хто. Друзі, до речі, поставте лайкусик, хто пам'ятає цей гурт. Вхід у змінному зуті. Пісня називається «Час, що минає». Я тебе вітаю. Ще 10 балів. Це добре, але мені здається, що якби не було нашого відпочинку в суботу, було б все простіше. Так ти думав, вау, то цей чувак валить все підряд, та він так все знає. Так, ще одна пісня. Слухаємо.
онука. Десь ось так, друзі, приблизно виглядало те, що було в суботу. Один акорд і онука. Ну хоч щось я вже не... Це онука, Стас. Онука, пісня називається... Не «Тайм», може «Тайм». «Тайм». Пісня називається «Тайм». Обожнюю її. Фу, я вже трішки релакснув. От. Про це я говорив, друзі. Ну, але ми не могли загадувати тільки онуку. Без сумніву, дуже цікавий гурт, я обожнюю. Вони одні з перших, хто не знає, можливо, хтось чув, але не чув. Я трошечки внесу ремарочку щодо цього гурта. Це Наталка, не пам'ятаю її прізвище, вона україночка, така дуже крута. Колись вона була солісткою гурту Tomato Jones, якщо хтось пам'ятає. Наразі вона дуже круто працює в такому стилі, як електрофольк-етно, тобто вона вдало і вміло поєднує своїм чоловіком, манекеном, якого мій брат, до речі, Дмитро, який мені допоміг, називає людиною оркестр. Він грає так, як і Наталка, на багатьох інструментах, але краще йому заходить саме написання електронної музики. Тобто настільки все гармонійно, відточено, настільки збалансовано, тобто поєднання... Це щось було нове для мене, не відкриття взагалі. Поєднання нашої такої української музики, етнос-музики, фольку нашого і в поєднанні з таким якісним електронним саундом, це щось просто. До речі, були з дружиною в Будапешті і ми вже мусили повертатися додому і на наступний день якраз відбувався цей відомий фестиваль. Зігетфест. І онука мала там виступати. І всі мені писали в смс, як ти поїхав в Будапешт і не підеш на цей на фестиваль. Вони круті, без сумніву. Вони зарекомендували себе не тільки на українських теренах, Європа, Америка. В неї був тур по Америці. І я більш ніж впевнений, що її підтримувала в Америці не тільки наша діаспора, а й люди, які просто насолоджуються такою музикою, яку люблять таке поєднання. Тому і я вам, друзі, раджу, до речі, якщо я пам'ятаю, в Тернополі в драмтеатрі вона виступала разом з симфонічним оркестром. Якщо би ще раз було от був такий перформанс, раджу вам сходити. Я, до речі, жалкую, що я не пішов, коли вона пішов. Була. Вона була, якщо я не помиляюсь, 7 або 8 листопада, саме на моє день народження. Якось так було, що от в той день, мені здається, навіть це було 7, це якась середа була, і вона була. Було так. Багато друзів і казали, що ну, просто круто, круто. Нереально. Добре, залишається останній трек, ну, перед супергрою українських виконавців. Ну, та тут все просто. Ну, давай. Зараз дуже популярний трек, до речі. «Мама Ріка». Хтось ще знає, як Еріка. «Пролісок, пролісок». Ну, ти, напевно, просто ще не прокинувся в той момент, чи настільки Валік, були складні? Я, моє завдання тепер подивитися, якщо хтось буде коментувати в Ютубі і знає ці треки, я дуже хочу, чи їх буде хоча б 5 людей. Я не знаю, можливо... Я думаю, що будуть навпаки люди, які будуть писати, що я загадував дуже важкі пісні. Ні, я про те, що дійсно важкі, я їх не чув. Можливо, це якраз ці треки якимось чином вплинули на тебе. Можливо, вони з чимось з тебе асоціюються, і ти думаєш, блін, вони такі круті, вау, Шпілер точно буде знати це. Я не знаю, можливо, ти просто подарунок такий. Я слухав дуже багато різної музики в той момент, тому що в нас була тарілка. Супутник. І у вас була MTV. У нас була MTV, у нас було два канали німецькі, які називались Viva і Viva 2. Viva — це польський, здається, чи німецький? Німецький. Німецький. І ще був німецький. А можливо, я помиляюсь, що це... Мені здається, Віва Польська була, пам'ятаю, була Віва Польська. Була Віва Польська. А значить, ще був. Да, це круті музичні. І ще був якийсь, я не пам'ятаю. Типу, там постійно крутилась от музика. Я завжди дивився, і там появлялися ці всі нові. Ну, я скажу тобі, що в мене не було можливості в такому віці, от там маленькому, наприклад, у нас не було супутникової антени. Єдине, від чого я сприймав музику, це там касети татові, моїх якихось старших братів, з платівки якісь і так далі. Я там, наприклад, міг навіть поцупити касету від дядька скутер. Я ніколи не забуду, це був мій 4 клас. Це називався альбом «No Time to Child». Якщо це нікому нічого не говорить, то там був такий трек, як «How much is the fish?». От, оце він був в тому альбомі, і я коли це почув, я розумів, що я мушу це якось перенести додому. Інакше, як не...
позичити на довготривале прослуховування касету. Я оце зробив. Але воно того вартувало, тому що там кожен трек тоді виносив мені мізки. В четвертому класі я розумів, що це музика щось. Це євроденс. Тобто тоді ще не було якоїсь такої чіткої класифікації електронної музики, але вже тоді я любив, де бам-бам-бам-бам. Мені це імпонувало. Колись навіть тато, коли приходив в мою кімнату і я слухав діджея Алігатора, хтось там теж знає. Був такий, він, до речі, приїжджав в Тернопіль. І його, до речі, привозив МС Вспишкін. Це російський МС, діджей, він його робив йому тур. Ті, хто з наших років, то знають. І відповідно тато, коли приходить, казав: слухай, що ти таке слухаєш там? Каже, я тут до такого тебе не вчив. Каже, я чую тільки тут бу. Але мене це качало, мене це перло, я від цього просто шаленів. Так, це було круто. Друзі, це мама Ріка, все вірно. Пісня називається «Проліски». І я тебе вітаю. Одна невідгадана пісня, незважаючи на те, що пісні були, ну, дійсно, деякі важкі. І дякуючи твоєму брату, в першу чергу, який відгадав трек «Flatbeat», залишається на супергра. Тобто зараз ти маєш можливість повернути своїх 10 балів назад. Треба скопати поле сусідці і отримати ось цю статуетку і стати музичним експертом телеканалу «ІнТБ». Або не відгадати пісню і тоді виконати завдання Валентина Котика, яке тримається вже випуск якийсь шостий, якщо не помиляюся зараз у нас. Були такі, які виконали якісь завдання? Ні, поки що всі відгадували пісні. Ну, я ламаю стереотипи. І тому деякі люди пишуть в коментарях в Ютубі, що ви там завалили когось, комусь загадали дуже важкі пісні. Я це роблю, друзі, виключно тим людям, які мають відношення до музики. Коли це був Сергій Фаля, він діджей, він грає ретро, він грає укртеку, тому я старався загадувати такі пісні, які би він мав знати, але... Ти теж думав, що я мав би знати «Flatbeat»? Отож, супергра. Тра-та-та-та. Це буде трек з топ-чартів, відомий, який зараз один. Всі слухають. Стоп, так, це один. Тут це єдиний український момент. Ні. Не український. Так, це іноземна пісня. Угу. Єдиний момент може бути такий, що ти можеш не знати, хто виконує цю пісню, бо пісня сама по собі відома. Ну, може, хоча б назва. Або хоча б, щоб я її чув. Ну, до речі, на нашому відпочинку я її включав. Так? Так. Ну, я не пам'ятаю. Зараз подивимось, наскільки Стас був уважний. Це просто фантастика. Я чув її на радіо, я чув її на радіо. У тебе є ще одна підказка, до речі. Якщо не помиляюсь, цю співачку зараз порівнюють з Білі Айліш, яка співає «Bad Guy». «Bad Guy»? Цю би я відгадав. Чого ти не згадав мені Білі Айліш? Вже була в нас. А, я поняв. Тобто все легке вже було там колись-колись, тепер... Зато розумієш, яка буде гордість сильна за те, що ти, попри важкі пісні... В мене якась така думка, що в тебе була задача – завалити Шпілера, щоб він виконав бажання. Друзі, тут все не підлаштовано, не підроблено. Я не знав абсолютно, що він мені буде згадувати, але я здивований, звісно, його підбіркою. Я дивись, я тобі дам підказку, ця підказка буде дуже вагома. Давай. Ти мені нічого не підказував, до речі, на протязі всього часу. Ти тільки так, там... бо кажуть там... Я знову забув, як того Шермана звати. Шегі. Шегі, це було серйозно. Це смішно. Добре. Трек з перекладу на українську, тобто, як би він звучав, якщо б його переклали на українську мову, я знаю, що твоя жінка... Ось, власне, жінка добре знає англійську мову. Не я. Я англійська, це так. Танець мавпочки називається. Dance Monkey? Да. Ну, а я чую зараз, ну завжди скуйовджено трошки. Dance Mommy, Dance Mommy. Ну, я не манкі, типу, Dance Mommy. Так, трек називається Dance Monkey, а виконує його Tones and I. Чесно, я не знаю, чи виконавець. Ну, це важко було би відгадати, хто виконує, тому що... Це теж
До речі, друзі, он Сергій Фаля разом з нами вже приєднується до програми. Добре, я зараховую. Це Dance Monkey. Добре, тільки знову ж таки, одна ремарочка. Скажи, будь ласка, цей гурт має ще один трек? Чи це один трек, але дуже відомий він в топ-чартах, так? Один. Дівчинка вистрілила з одним треком, правда? Ні, в неї є ще декілька треків, але чому я кажу, бо її деколи порівнюють з Біллі Айліш і можна переплутати. Ну, я б її, певно, не сплутав, тому що тут якийсь такий в неї більш ніжніший голос. Добре, друзі, щоб ви потім не писали мені, що я завалив Стаса Шпілера важкими піснями. Я, як ви знаєте, завжди добра людина. І цією підказкою ми виграємо супергру, ми добираємо назад своїх 10 балів і вітаємо Стаса з перемогою. Він нас стає музичним експертом. Як би я не хотів, щоб він виконував завдання, тому що хочеться вже шостий випуск підряд, ми просто віддаємо ці статуетки і люди всі перемагають, але я тебе вітаю. Дякую, мені дуже приємно. Це, до речі, перший випуск в другому сезоні, тобто, ну він є шостий, але це перший випуск, де дійсно гідно ти переміг і став музичним експертом, тому що були важкі пісні. І я думаю, всі глядачі поводяться. І я ж вкотре повторюсь, я був впевнений, що після нашого відпочинку ти думав, що я там пару все. Я таки. Але це не так, тому що, ну, дійсно, треки були такі, які, вау, вау, складні, тому що, можливо, десь там от я таке слухав, ти таке, і, ну, чесно. Але дякуючи твому брату, в першу чергу, тому що це був важкий трек. Ну, і твому розуму. Ну, да. Я просто бачу, як, я думаю, ви самі помітили, як Стас змінявся посеред програми. Мінявся, пітнів, переживав тут, коротше. Як враження взагалі? Враження дуже круті і мені дуже приємно, що я до тебе попав. Я часто дивився, що ти закидаєш, і думаю, та куди я там? Не зірка, не ведучий, не діджей. А, друзі, я не платив ніяких коштів, чесно. Він мені сам казав, давай приходь, приходь, я не хотів. Тому що якщо хтось думає, що там Валіка все проплачено, то ні. Я тільки мріяв, думав, ну куди ти? Простий пельменний барон, як мене називають, там приватний підприємець, десь там пхаєшся на телебаченні. Тому... Все буває, друзі. Тому так. Пишіть десь тут мій інстаграм, хештег «Хочу стати музичним експертом». Я всі заявки ваші приймаю і обов'язково відписую всім. Також пишіть Стасу і пишіть йому, що він молодець. Бо... Якщо так і спельмені, пишіть. Так, замовляйте його продукцію, вітайте його з перемогою, бо це була дійсно заслужена перемога. Ще раз би прийшов? Так, чесно. Чесно, ще раз би прийшов, якщо буде колись нагода, там, щоб не було, знаєш, як до тавтології повторення, то якщо ти запросиш, обов'язково прийду. Обов'язково запрошу і підготую, всі пісні будуть з альбому «Онуки новий». Ні, жартую. В цьому і суть, друзі, щоб люди не приходили і просто... Щолкали. Так, раз. А трішки подумали. Піднапряглись, згадали, зазирнули в минуле, якось відтворили в пам'яті щось, коли десь колись звучало. Тому що часто буває таке, що вау, це десь було. Потім якісь там невеличка підказка, ти розумієш, що вау, десь це було, проходило і можна відгадати. Отож, друзі, це був телеканал НТБ, проєкт «Музичний експерт». Ще один переможець, Стас Шпілер, який... переміг, отримав свою статуетку і задоволений тим, що потрапив до нас у програму. Тому пишіть, будь ласка, мені хештег «Хочу стати музичним експертом». Ми дякуємо всім вам за те, що дивитесь, коментуєте. Любимо вас, цілуємо. Гарного всім дня. Всім па-па. Па-па.